Буквально днями в українському інтернеті дуже всіх повеселила спікерка російського міністерства закордонних справ, яка звинувачувала Україну в ксенофобії і нацизмі на підставі того, що ми наполягаємо на українському походженні борщу. Ну і ніби як в піку цієї Марії Захаровій, українське міністерство культури вирішило 13 квітня організувати спеціальний проєкт «Благодійний борщ єднання». Зараз з нами на зв'язку Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики. Катерино, добрий ранок. Добрий ранок. Катерино, то що це благодійний борщ єднання? Ви будете дратувати російське МЗС поширенням ксенофобії і нацизму у формі борщу? Я думаю, що ми будемо, назвімо це так, вербувати прибічників України. Пропав зв'язок. Буде всім приємно. Вибачте, перепрошую, це мені, я перепрошую. А вам, так, вам, напевно, телефонують. Нічого страшного, ми продовжуємо. Це телефонують. Давайте я просто спробую повторити зараз. Так, тобто ви будете вербувати прихильників України, закохуючи їх в український борщ, правильно? Безумовно, тому що ніхто не може встояти перед цим смаком. Так, але як тільки я чую фразу «український борщ», я зразу згадую Клопотенка. Це його ідея? Відео. Одну хвилинку, кажуть, що немає відео. Так, вмикаю відео. Повторіть, будь ласка, питання. Так, кажу, як тільки я чую про український борщ, відразу десь поруч найчастіше виникає прізвище Клопотенко. Я зараз теж маю підстави вважати, що Євген і сюди доклався? Так, ця ініціатива безпосередньо пов'язана з ним, і він, власне, буде одним із амбасадорів борщу в цій акції, наскільки я знаю. Тобто, Катерино, це не одноразова акція, вона буде мандрівною? Вочевидь, так, планується цілий цикл, ціла серія таких зустрічей за борщем. Ну, але, знаєте, мій досвід показує, що борщ дуже часто виступає не об'єктом єднання, а об'єктом роз'єднання українців, коли вони починають з'ясовувати, який рецепт борщу є автентичним. З квасолею чи без, з півником, чи на свинячих ребрах, з копченостями, чи пісний, на буряковому квасі, чи томатний. Як тут об'єднати, бодай, українців довкола цього? Я думаю, що найкраще це те, що борщ такий же розмаїтий, власне, як і Україна. Та? Як всі регіони, як кожна господиня чи кожен господар, який на власний смак його готує. І в цьому, мабуть, наша сила. Тобто ми можемо мати дуже багато дискусій щодо рецептів борщу, але його захоплення цим витвором кулінарного мистецтва нас всіх об'єднує. Борщ – це така метафора для українців, коли все дуже багато різного кидається в казан, і тоді з цього багато різного виходить щось єдине ціле. Це як українці зараз у воєнний час. Дякую, Катерино. Прекрасно. 13 квітня, фактично це сьогодні, акція «Благодійний борщ єднання». І будемо і в такий кулінарний спосіб доносити інформацію про нас світові. Так, на смак нас теж люди мають знати і поважати. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код